помочь, но если... А так бы не все. А это все человек, а все. І ще пан буде спацировав по Києві. Ще будете гуляти по Києву і по інших містах. Що, їжджеш? Треба все вірити. Роби добре, що все було. Всього добре. Дом на стати? Ти гордишся папом? Так? Так. Молодець. Слава Україні. Слава Україні. Героям слава. Ви стали ще патріотами, богатирами. Але заплатили ще ціна. Але заплатили ворогу ціну. Все добре. Бога добре. Дуже вдячний пану президенту, президенту Валенції за його небайдужість, за підтримку України. Зараз ми звернулись до нього і на сьогоднішній день він погодився з тим, щоб допомогти справжнім патріотам, бійцям, які на сьогоднішній день потребують допомоги, потребують лікування, потребують протезування. Зараз нам потрібна підтримка. Підтримка справжніх друзів, коли добре всі друзі, коли дуже тяжка ситуація, поряд залишаються справжні друзі. І на сьогоднішній день позиція Польщі, позиція її керівників, позиція Леха Валенси підтверджує ту позицію справжніх друзів, які допомагають в дуже складний час. Хочу вам щиро подякувати. Дякую вам.